поліцейський об'єктив. З оглядом найголовніших подій та злочинів, що мали місце на території Рівненщини на минулому тижні. Вітаю вас! Тільки з початку року на Рівненщині сталося 29 дорожньо-транспортних пригод, у яких загинуло 17 осіб. Про причини аварії зі смертельними наслідками, стан розслідування порушених за цими фактами кримінальних справ і підсумки роботи міліції краю у році, що минув, говорили з представниками мас-медіа на підсумковій прес-конференції у стінах обласної міліції. І досі Рівненщина не може оговтатися від трагедії, що сталося 19 січня поблизу Рівного. Правоохоронці продовжують встановлювати усі обставини трагічної загибелі людей. Розглядаються усі можливі версії. Серед них і відповідність гуми пасажирського мікроавтобуса погодним умовам. Я особисто оглядав всі колеса. Гума була в належному стані, тобто вона відповідала тим вимогам, які передбачені для зимової експлуатації транспорту. Але ж все рівно це буде результат експертизи також. Це питання буде обов'язково досліджене в рамках призначених експертиз. А от чи належним чином була підготовлена дорога для безпечного руху транспортних засобів, і досі однозначних відповідей немає. Є достатньо даних вважати, що все ж таки дорога неналежним чином чи відповідала тим вимогам, які передбачені для зимового утримання, скажімо так. Втім, як запевнили працівники ДАІ, у той злощасний день саме цей відрізок траси тричі оброблявся комунальними службами, востаннє уже після смертельного зіткнення. Є в журналі виїзду, де Рівненська, де це, цю дорогу, ту, де була ДТП коло Вишнево, обслуговує Рівненська, де там є записи, що всі, які виїжджають машини, по якому напрямку чистити дорогу. Там є записи, що перший виїзд там 7:01, другий виїзд 10:01, ну якщо не помилятися, то я точний час. Що виїхали в тому напрямку чистити дорогу машини. Водія маршрутного таксі, який і віз паломників із Чернівецької області додому на час досудового слідства, поміщено в слідчий ізолятор. Двоє дітей у край важкому стані в реанімації, всі інші досі перебувають на лікарняних ліжках. Дуже багато призначено експертиз, тобто починаючи від технічного стану автобуса, мікроавтобуса, який перевозив громадян, закінчуючи, чи був водій тверезий, чи не тверезому стані, які були дорожні умови. Тобто всі ці моменти, які можуть надати відповідь, чому сталася така дорожньо-транспортна пригода. Продовження теми. На Рівненщині триває операція «Перевізник». Про перші напрацювання – далі. За 4 дні відпрацювання вартові доріг заборонили 5 перевізникам здійснювати свою роботу, а усе через суттєві порушення, через невідповідність нормам та правилам сотні людей, які щодня користуються послугами громадського транспорту, наражаються на небезпеку. Основними порушеннями, які являються працівниками ДАІ, це є керування автобусами з технічними несправностями, порушення правил перевезення пасажирів автобусами, а також порушення правил зупинки стоянки водіями під час висадки та посадки пасажирів. Більше 200 адміністративних протоколів склали працівники ДАІ на маршрутні транспортні засоби, при виїзді на лінію та під час нагляду за дорожнім рухом. Кажуть, це лише початок. Аби в подальшому не допускати дорожньо-транспортних пригод за участі пасажироперевізників, у відділі Державтоінспекції пообіцяли провести ряд цільових заходів. Лише за декілька днів перевірок працівники Державтоінспекції зареєстрували кількасот порушень. Кажуть, водії свідомо наражають на небезпеку своїх пасажирів. Аби хоч якось вплинути на ситуацію, керівництво відділу ДАІ зібрало нараду із перевізниками. Пообіцяли карати всіх. І будемо чисто карати всіх нерадивих водіїв. За те, що він обганяє, за те, що він по телефоні говорить, він ж нічого не бачить. За те, що він гроші на ходу считає, які він на кінці півчаса не має часу їх посчитати. Розумієте, щоб трошки цю вину, щоб водії почувствували, що вони хоч за щось відповідають. На зустріч із перевізниками прийшли і ті, хто захищає інтереси водіїв. Голова громадської організації «Спілка водії» Сергій Овчинніков запропонував вести облік водіїв-порушників. Давайте створимо, я вже давно повторюю це, базу обліку наших водіїв. Тому що це абсурд, коли водій один прокрався, другий попався на п'янці, третій ще на чомусь. І він навіть не переживає, зовсім не переживає, тому що інший перевізник, його просто-напросто, навіть не поцікавившись у свого колеги, бере знову ж таки на роботу. А це кадри фільму, відзняті Державтоінспекцією у рамках таких перевірок. Вистачило кількох годин роботи, аби зафіксувати грубі недоліки з боку водіїв-пасажироперевізників.
Єдиний амортизатор, який болтається. Єдиний амортизатор, ну, який болтається в залі, ось його. Хорошого. Стукає. Це що таке було? А ось водій рухається зі швидкістю більше 100 кілометрів на годину. В салоні автобуса немало пасажирів. Враховуючи страшенну ожеледицю на дорозі, він спокійно розмовляє по телефону. Якщо раптом його транспортний засіб занесе, очевидно, він уже нічого не зможе зробити. Рухаємося далі. Водій спокійно, порушуючи усі правила дорожнього руху, обганяє у недозволеному місці. На щастя, на зустрічній нікого немає. Ось тільки кілька порушень, які могли би при найгірших прогнозах закінчитися фатально, як це трапилося тиждень тому поблизу Рівного. У зв'язку із трагічною загибелю 9 людей в автокатастрофі у Державтоінспекції пообіцяли і надалі посилено перевіряти тих, у чиїх руках щодня здоров'я та життя сотні людей. На Коричині жінка звільнена з місць позбавлення волі, представившись паломницею, попросилась на ночівлю до монастиря. Вранці ж віддячила за гостинність, скоївши крадіжку. Ще на початку зими жителька Луганської області, 55-річна Олена, вийшла із місць позбавлення волі. Втім, як з'ясується згодом, на шлях виправлення не стала. Переїхала на Рівненщину до Корицького Свято-Троїцького монастиря та попросилася у Черниць переночувати, видаючи себе за паломницю. В зв'язку з тим, що надають прихисток Черниці таким людям. В неї були взяті документи, вони їй надали житло, надали харчуваннями. Уже наступного ранку до райвідділу міліції звернулася інша жінка, мешканка Волинської області, із заявою про крадіжку. Та повідомила, сюди приїхала у якості паломниці. Помітила, що її обікрали у самому монастирі. А тим часом за непроханою гостею із Луганської області уже і слід простив. Зранку, коли Черниці почали займатися господарськими справами і повернулися до свого помешкання, побачили, що не вистачає речей особистих, мобільного телефону та грошей. Правоохоронці затримали зловмисницю вже у Рівному, де вона перебуває дотепер, щоправда, за ґратами. Дана громадянка була затримана співробітниками Рівненського райвідділу, при ній були вилучені речі, відправлено в Корицький райвідділ, де була порушена кримінальна справа по статті 185 частині 2. Дана громадянка затримувалася і на даний час арештована, знаходиться в СІЗО міста Рівно. Далі історія хлопчика, якому лише 14, а на його рахунку майже 20 епізодів злочинної діяльності. На рахунку 13-річного Сашка уже понад 10 крадіжок, частиною з них він скоїв у компанії своїх неповнолітніх товаришів. Не раз хлопці обкрадали і місцеві магазини. Ми залізли на територію кафе, розбили вікно, залізли туди, взяли гроші, трохи мерви наробили, яйцями кидалися, там пляшки порозкидали. Взяли продукти харчування, вилізли, ми їх оставили в бесідці, забрали з собою жуйки, гроші і пішли звідти. Неодноразово правоохоронці проводили профілактичні роботи з малолітніми злочинцями. Втім, враховуючи свій вік, хлопці були впевнені, відповідальність не понесуть. Та не все так сталося, як їм хотілося. Під час чергової крадіжки у помешканні місцевих жителів міліція затримала на гарячому. Розбив вікно в хаті, заліз туди, взяв дві каструлі, дві сковорідки. Потім я втік звідти. До мене приїхали міліціонери, ми поїхали, забрали, мене їх вилучили. При спілкуванні з ними було встановлено, що вони розуміли і усвідомлювали те, що їм немає віку кримінальної відповідальності і думали, що вони уникнуть покарання. Цього разу міліціонери не обмежилися попередженнями. За фактом крадіжок порушили кримінальні справи. Одного із них відпустили на поруки батькам та дирекції школи, а двоє інших, серед яких і 13-річний Сашко, поїхали відбувати покарання у Городецьку спеціалізовану виховну школу. Каже, йому там не надто подобається. Ми вчимося, потім прибираємо територію від снігу, а вільний час дивимося телевізор. Вас не випускають погуляти? Ні. Тобто ти обмежений в своєму спілкуванні на даний час, так? Так. За скоєне хлопець розкаюється, просить вірити, що більше не переступить слово закону. Вибачте мене, будь ласка, я більше так не буду вчиняти.
Уже другий тиждень поспіль тривають пошуки 16-річної Марії Вітів, жительки Костопільського району. Ще 6 січня дівчина зібралась до дядька в Березнівський район, однак у гості так і не потрапила. До сьогодні її місце знаходження невідоме. Про результати пошуків – далі у сюжеті. Відпрацюємо трасу Київ-Чоп. Була інформація, що схожа по прикметам дівчина біля Новоград-Волинського поста знаходилась. Відпрацюємо адреси по місту Київ і відпрацюємо з допомогою внутрішніх військ, службових собак, територію або шляхи відходу, або де вона йшла. Розшуку нелюд – спільний проект телеканалу «Магнолія ТВ» та програми «Міліцейський об'єктив». Продивіться уважно ці кадри і, можливо, саме ви допоможете у затриманні особливо небезпечного злочинця. Січень 2007 року. У центрі Києва серед білого дня, увірвавшись до приватної квартири, злочинці вимагали у господині великі гроші. Вони погрожували її зґвалтувати і зганьбити, якщо та не погодиться на їхні умови. Олексій Сокольвак – один із 7 учасників банди, яка скоїла серію схожих злочинів за попередньою змовою. Заарештовано лише одного, а решта і досі переховуються серед нас. Таких епізодів у діяльності Сокольвака у складі злочинної групи щонайменше 4. Його жертви втратили значні суми і зазнали серйозного психологічного і фізичного тиску. Сокольвак – уродженець Коростеня Житомирської області. Йому 30 років. Раніше засуджений не був. Він вкрай агресивний і фізично розвинений. Має чорний пояс карате. Поки він на волі, він становить серйозну небезпеку для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Олексій Сокольвак, будь ласка, повідомте до служби розшуку «Магнолії ТВ» 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. До Євро-2012 співробітники міліції говоритимуть англійською. Як це буде, дивіться далі. Вже впродовж декількох місяців двічі на тиждень працівники органів внутрішніх справ у Рівненській області збираються у просторі залі, аби підтягнути свої знання з англійської мови. І хоча вчителі запевняють, що методика, за якою працюють курсанти, швидка та доступна, кожному вона дається по-різному. Навчалися вже і в школі, і в інституті навчався. Тобто дуже добре, дається добре. Ні, мова дається нелегко, тому що після школи вже пройшов деякий період. Але намагаємось вивчати, згадувати, допомагають вчителі багато. І хоча в нашому місті футбольні матчі не проходитимуть, втім під час чемпіонату правоохоронцям буде чим зайнятись. Оперативний загін ВВС України в Рівненській області буде забезпечити охорону правопорядку під час Євро-2012 в місті Львів. Ми закріплені за тим містом. Навчають же так званих студентів-викладачі Рівненського державного гуманітарного університету, які зголосилися допомогти структурним підрозділам міліції. Усіх правоохоронців розділили на групи за рівнем вже набутих знань з іноземної мови. Загалом по 5-6 чоловік в кожній. Окрім того, навчаються міліціонери за оксфордськими підручниками. Наші магістри розробили необхідний, словничок необхідних самих вживаних слів і виразів, які можуть знадобитися в будь-якій ситуації. А крім того, ми підібрали підручники. Наші курсанти працюють за оксфордським підручником «Headway». Допомагає правоохоронцям в опануванні мови Шекспіра і збірник-розмовник, який минулоріч побачив світ з ініціативи управління Міністерства внутрішніх справ в Рівненській області, спільно з Національним університетом Острозька академія. Однак, як запевняє декан факультету іноземної філології РДГУ Галина Ніколайчук, одних книжок замало. Тут головне – бажання та наполеглива праця. І нам дуже хочеться, щоб ця робота була настільки продуктивною, щоб наші працівники органів внутрішніх справ виглядали досить компетентними в тих організаційних і побутових питаннях і проблемах, які будуть виникати під час проведення Євро-2012. Після завершення навчання ж правоохоронці складуть тестово-комунікабельний іспит, під час якого викладачі перевірятимуть їх граматику. Однак все ж таки основну увагу приділятимуть мовленнєвому рівню знань та навичок. Це був «Міліцейський об'єктив» – програма про роботу правоохоронних органів Рівненщини. З новими подіями та сюжетами побачимось рівно за тиждень. Бережіть себе!